Вітаю, шановні. Продовжуємо гуляти по цьому великому кораблю. Що? Торговець просто космос. Якого просто космос? Так, стривай. Я по кругу пішов. Жесть. Sorry about the heat. Chief Tennyson will get the radiators fixed soon. Of course, this heat sure makes a zero-G brew extra refreshing. It's an ale that's good for what ails you. Oh, and it's not the best choice. It's Spacer's choice. Taste the freedom. A lot of slogans to keep track of. Sometimes I forget. Так. Давай глянемо, що в тебе є. Have a look. Ну, зброя так собі. Опа. Ха-ха-ха-ха. Нормально. Прикольно. Трохи б дешевше я б купив би, щоб поміряти, подивитись. Дев'ятка, заляка. Ну, така, як у нашої. О! Це броня? Це шолом. Ніхіра собі. А в чому різниця? Стривай. 250. Так, за 500. В чому прикол? Не зрозумів прикола. ХЗ. За що переплата така? Може взяти, а? Парочку. Якраз трохи грошей є. Давай. Раз. О. Так, по лікам не треба. Це теж. Магнитка. Купити не можу, каже. Так. Цікаво. Давай глянемо. 12 плюс злам. 17, а ну. Ну, солідно виглядає. Технології. Давай поки так. Пароваті. Де? В тебе. Тримай. Сімнашка. Та нормально. Вона броньована, капець. Ще й підходи, диви. Наче під нього робили. Може і під нього робили? Елітна. Ну так і є. Ха-ха. Елітна броня. Покращений. Арамід Балістікс. Ну так воно і є, це під нього. Ну нормально. Так. Мені туди каже. Стривай. А що, він так просто ходить і бере? Я теж хочу. Так, а що у вас ще є? Так. Мужик. Ти не хочеш відійти, а? От дякую. Ніхто не дивиться. Опа!
Тик. Звук такий. Так. Я не знаю, на що воно мені треба. Оце я візьму. Це теж все. І можна не купувати. Тут можна і вкрасти, але на що це барахло мені треба? Патрики. Тут такого нічого цікавого нема. Так, хвилинку. Поверни мордашку. Гі-гі-гі-гі. Оце прикол. Так, а ходив я в цьому. Да. Ну, нехай буде. Твердість духа. Що вона дає? Нормально. В принципі, непогано навіть дає. Кучу параметрів, тобто. Так, а тут що в нас? Опа. Кажеш? Yeah, huh? Так. How do you do? And welcome to the Rest and Go. We used to be the Go and Rest, but folks never knew when to leave. Sorry. Business has been slow. Anything to occupy the time. Нормально у вас тут. Ага, давай це. Oh, you can't miss her. Right behind you, number 2. First unit on the left, or second unit from the right, depending on which direction you count from. Давай це. Of course. Most of our supplies come and go through merchants. Company ships and salvage runs are the only traffic we tend to get. I try and steer clear of that creepy fellow in the moon mask. If there's a cost to being a company man, he paid it in spades. А якщо я свою вдягну, теж будеш подалі триматися? Fine, as long as the board keeps its grubby mitts to itself. Chief Tennyson holds the ship together, the Promenade holds our economy together, and Sublight is the shoddy jewel in our rusty old crown. Тик. Our local garbage collectors. That Lilia Hagen never met a debris field she didn't like. She freely admits she planted her roots in Groundbreaker to escape board oversight. But I think there's more to it. She's unusual in the head, that one. Ну, окей. Лякає мене. Ага, це красти, ні, не можна. Так, каже... Перша дверь, другий номер. Не схоже. Now see here, I'm... What was I doing again? This is Halcyon News. We interrupt Так. regularly scheduled advertisement for the following. Ага. Defend your Ну, нехай. corporate township from the dangers of alien wildlife and the unemployed. Опа. Talk to your local manager about Нормально у вас тут насрано. fixing our wonderful brands and products. Military Так. service does not guarantee А казали там десь tax breaks, military шукати за... benefits, military barrier, participation in training program. Move along. А вон вона сидить, все нормально. Так, а у вас тут що? Взагалі не бояться, а? Як в себе вдома. Казали там про панельки у житловому корпусі. Мабуть, сюди. Що? Так.
Так він і вмер. І нічого не залишив. От бомжара. Давай, може згодиться. Так, тут все, нічого. Так. Давай це. Током не йобне. Зламануха є. Окей. Кажуть, давай далі. Давай. Де це я? І чому потаємний прохід? А, все. Ну, заберемо на всяк випадок. Я зрозумів, де я? Раз зайшли, хапаємо. Тік. Все заберемо. Ключ-карта. Підходить. А на що мені виходити? Давай зробимо так. Так я тут був. І що я тут маю знайти? А, це такий альтернативний варіант пройти туди, щоб охорона не помітила. Але ж он стоїть. О. Побачимо. Так, ну тут все. Ага. І на цьому дякую. Де тут? Не знадобилось. Тік. Давай сюди. Ти, привіту. Ох, тут банда ціла. І сейф, ніхіра собі. А можна? Bless my heart. A stranger come knocking on a poor old woman's door. You here for a particular reason? Or did the neighbors tell you how good my sugar cookies are? Made without a single natural ingredient or an oven. Just like store-bought. Ага, так все й було. А що в тебе є? I found a handsome ceramic mandapillar at a salvage auction last week. Так. Не хоче продавати. Так. Непогано. Це мені зараз не треба. А оці штуки я б купив. Усі хочу. Давай. Так, а це у нас... Та поки не треба, мабуть. Так. Можна купити квест. А давай. Так, а тут?
Нормально. Так, щось цікаве було. It's almost time for today's. Давай. Those have been the height of illegality since Stellar Bay turned their noses up at the board. You and I could be thrown to the void just for discussing such a transaction. Lucky for us, Groundbreaker's a free port. We're outside of the board's control. For the time being, at least. Now, I only have the one nav key. And they're hard to come by these days. It won't be cheap. If you find yourself lacking in the bits, I might have an opportunity you'd be interested in. Я щойно купив за 200 з хером. Phineas, that old kook. He was quite the dancer back in his prime, did he tell you? Real light on his feet. Real light in the wallet, too. He still owes me a small fortune. Laws. Maybe I should charge you double. Ну, так, стривай. Anytime, sweetheart. You know where to find me. Here, take a candy with you. Що я? Який кулак? Пурпурічний? Що за приколи? Стривай. Так. Але ж я купив. Охолоджує, так, моделька, до речі. Так. Ключ від бара. А, це не те трохи. 10 косарів, а? Ну вони знали, що в мене не буде. Ну це вже примусове проходження. Gracious. I was just sitting down for tea. Давай. Yes, dearie? Ain't that just a treat? So, you know Edna, over in engineering? On occasion, she'll pass along transmissions I might find interesting. She sent me a recording of a distress signal she'd scraped from the Groundbreaker's comm array. Curious thing is, it came from an outpost called Roseway. And Auntie Cleo abandoned that place years ago. Can't say I know for sure. Maybe it never really was. Comm centers don't operate themselves, Captain. Someone had to have sent that distress call manually. Those corps are cleverer than all get out. Might have been a ruse to keep the rest of the board from sniffing around. Давай. You've got an ear for intrigue and a nose for bits. I like that. Here's a copy of the SOS recording, complete with the coordinates. If you should find a secret worth selling, might be I could find a buyer. Corporate bigwigs will pay top bit for inside information on their competitors. The more we got the corps fighting each other, the less time they got to meddle in our affairs. Don't forget to come find old Gladys when you're done. Might want to acquaint yourself with Junlei Tennyson, Groundbreaker's chief. She's Так і been думав, trying що to get a пожару handle буде. on this heat problem we've got. You'll find her fretting in engineering. I'd say she's a sweet girl, but law forfend someone call me a liar. Та все, пішли. Anytime, sweetheart. You know where to find me. Так, хвилинку. F5. Something going on over there? Що? What do you think you're doing? Я випадково.
Don't let me catch you around here again. Хе-хе-хе-хе-хе. Це нормально, сідайте, чого ви? Просто спіткнувся. Отмичкою замок, нічого буває. Усі так роблять, що не можна. Опа. Так. Нормально, викрутився. Хто тут? Зайнято, каже. Бляха-муха, а? Що ж ви всі вдома сидите, а? О! Подарунки. Там я вже був. Тірі-тірі-тірі. Що, нікого нема? Лайно якесь. Нема нічого цікавого. Тільки поспати можна. Але мені зараз це не треба. Так. Бухлішка. О, оце патрики беру. Все інше мені не треба. А, туди не можна, мабуть. Ну там і не пролізеш, в принципі. Ну, нехай. Так, ну, координати мені дали, а от бляха-муха корабель мій арештований. Так, туди каже. І там треба, і сюди треба. А що? Капець. Що вони від мене хочуть? Я ж там щойно був. Що за приколи? Так, я прийшов звідти. Чи я помиляюсь? Та ні. BNP, I can't believe it's not forced. It's unbelievable. Тік. Ага, це про шляпку. Так, якісь переписки. Жара. Так. Ага. Так, ну це не цікаво. CNP chicken and potatoes. At CNP, we know our CNP. Так. Туди і туди. Саблайт. Oh, neat! They got stuff in here I ain't seen in ages. Ти де? Заходь. Salvage is a family business. You've got each other's backs. Окей. Got any leads on salvage? Doesn't even have to be broke yet. We'll take anything. Так, це вони тут працюють тупо. Ага. Так. Привіт, Улі. Welcome to Sublight Salvage and Shipping, a legitimate business for legitimate consumers. You the one flying the unreliable? Sure you are. Miss Lily has been expecting you. I'll unlock the door. Тупе питання. Так. Найманці, а що у вас є?
Ой. Ви ж не проти? Тик. Ой, налякало. So you're the new captain in town. I was hoping you'd make your way to my office. Saves me the work of hunting you down. Lilia Hagen, CEO and Executive Director of Aggressive Operations. I'm guessing you already know about Sublight, otherwise you wouldn't have come. Ага. А чого брехати? Я про неї вперше чую. A little advice. Before you start telling lies, get a feel for who you're talking to. It's nice to see the unreliable again. Useful ship. Hawthorne was my contractor. I'd recognize that leaky boat of his anywhere. От там от можна було поставити брехати, але вони поставили брехати взагалі там, де воно нахер не треба. I didn't ask. I have a salvage job for someone light on corporate ties with a reliable set of wings. But there's a catch. Just like in the serials. If you have a nav key to Stellar Bay, the job's yours. Interested? First, an embargo that's been active ever since the board pulled its forces off-world. Few regulations, plenty of freedom. And second, all the goodies that no one had time to pack. А, то ви мародери. I like that initiative, but ease back on the throttle. Gladys at the Rest and Go might have what you need. If there's anything else, be quick about it. Time is bits. These days, the scrap business all but runs itself. Gives me the time to expand our interests into other sectors, where I can let my hair down. Our field is persuasive acquisitions. At least that's how my legal advisors tell me to phrase it. Not all of our salvage is abandoned when we find it. Sometimes it takes a polite conversation and a shot across the bow. You know, legal formalities. Thank you. I work hard to keep it that way. Так. Hey, careful with the C word around here. I like to keep things above board, and that kind of talk only makes А, trouble. я думав, не слова це затрудняють. Sublight occupies a legal blind spot. No one knows what we're licensed to do, and that gives our little business some freedom. But let's not tempt fate. Very. I have this thing about numbers in spreadsheets, grids in general. I like to think of myself as the last honest businesswoman in Halcyon, but I'll settle for being the most organized one. Ну все. Треба Be йти. seeing you. Make sure you aren't followed on your way out. Окрім вашого? Так, ну тут... Там зачинено. Ага, налетять гусі. Заклюють. Перевірено вже. Так, бувай, мужик. Так, що тут у нас ще є? Спрат. Продавець. If you're hungry, you've come to the right place. I've got a fresh ground batch of spratwurst cooking. They're terra-fried to lock in the juices. How about a grinder's dozen? Давай це. Fresh from the grinder, any hour. Так.
Ну, в принципі, це в мене теж є. Продати. Давай. Хламчика всілякого. Стій. Тик. Ага. Що таке продати, а? Можна оце, в принципі. Нахіра з собою тягати? Тикс. Купа усього потрошку, а? Якогось лайна, капець. О, давай. Я не знаю, на що я з собою тягаю його, ну я їм не користуюся, але продати шкода може десь знадобитися, скоріше за все, ні. Ой. Ага. Ну, не буду. Тебе що? Зброя, каже. Давай. You look like someone who's taken their share of cuts and bruises. Need some armor? Maybe it's a bit secondhand, but that's only testament to its durability. We also have a line of specialized melee weapons, for those times you have to repel boarders but don't want to risk a bullet through the hull. Not me, but it's in my blood. After the crossing, my family worked Eridanos, indentured to the corporations. Not from around here, are ya? After leaving Earth, they worked a local gas giant from a floating refinery. Dangerous work. I was born into corporate labor, but I'm the first one of my family to buy my way out. That's why I settled on Groundbreaker. It's the last bastion of freedom. Так, давай. О. Гарна штука. Чи не под такий меч там ота от херата на стіні висить? Ого! Такий, якщо влетить, то буде боляче. Так. Якась херта. Таке собі. 13. У мене 17. Отакий. Ну, є прикольні, згоден. Різнокольорові. Набір непоганий насправді. Так. Той вже там підкрадається, а? Диви на нього. Щас, думаю, зараз залізу туди, це вкраду. А там стіна. Це що? Ох, мать твою, а, наліво. Так. А, іншим разом. Тихо. Go back to Byzantium, you gold-plated bastards. Yeah, no one wants you on Groundbreaker. These stairs are board property. Disperse now, or I'll detain you for trespassing. Oh, real scary. You're really gonna arrest us on our station? Yeah, this is Chief Junling's ship. You don't own shit here. Step back. I'm required by board bylaws to use excessive force. The Mardettes would space you for trying, you waste of O2 scrubbers. Yeah, O2 scrubbers. Look, just get out of here before I tell your captain what you've been getting up to on the clock. Ah, whatever. We got a date at the Lost Hope anyway. Is this really what you want to be doing with your life, Marcy?
guarding stairs for that walking mustache Udon fucking Bedford, I gotta get off this detail. Так. У всіх свої проблеми. На горі сидіть, кажете. Ну, окей. I'm just gonna hang in the back and try not to touch anything. Як скажеш. This is Halcyon News. We interrupt your regularly scheduled advertisement for the following story. Remember? Ah, yes. Wheeler messaged me you were coming. He must be the captain of the Unreliable, a vessel that used to be helmed by one Alex Hawthorne. And you are not he. Has something happened to my favorite scruffy freelancer? А. Можна здати при... Ніхера собі. I impounded Alex's ship, not yours. Well, I guess it's yours now if you're captaining it. It's a game we play, he and I. I ask him to turn in Phineas Wells, he tells me he will soon. I impound his ship, he explains why he can't give me the info right now. I ask him to turn in Wells. Around and around we go. Right. You're going important places, I'm sure. Big, exciting, important places. There, I've removed the flag from your ship. I'm terribly sorry for the inconvenience. However, before you go, Alex promised to tell me the location of Phineas Wells. I'm sure you've seen his wanted posters all over the colony. Did Alex tell you where Wells might be? Anything at all? Ну, я впав йому на голову, тому технічно він мені нічого не казав. Оце правда. That's... well, that's just terrible news. Law, what am I going to do now? The board will have my head. Oh, I'm sorry. This is terribly unprofessional of me. Is there anything else I might help you with? Ага. Так. Давай це. It's personal business, I'm afraid. Miserably, terribly personal. Ой, куди я лізу, а? Information on the whereabouts of Phineas Wells would go a long way. It's... well, it's my white whale, I suppose. It's fine. Really, it's perfectly fine. I understand. Now, if you've nothing else, please see yourself out. I'd like to drown myself in work. Miss Doyle owes the board a significant sum. Alas, the only collateral she has is her organs. Compulsory donation is quite legal in such cases. Нормально у вас. О! That's not unreasonable. I guess it's better than losing your organs, but I don't know, Captain. It just doesn't seem right. Miss Doyle is deeply in debt, and the board has every right to do whatever they like to recoup that debt. What guarantee do I have that she'll agree to the terms you negotiate? I quite concur. It's refreshing to deal with someone practical for a change. I will recall my collection agent. Tell Miss Doyle to report to me promptly for her first assignment. Та ти що? Now, is there anything else you need, or can I return to my work? Ну ми пішли. О! Як гарно. Так. У вас туди не пройти, там закрито. Пішли. Зараз ми ще й ту порадуємо. Так, все, я обійшов по колу. Можна розказати, що можна не ховатися. Так, стривай. Лікарня. А, отут.
Wish I could say it was good to see you, Ellie. At least you finally got your chance to square our debt. Вона вже це That ought знає. to make you smile for once, huh? Nothing makes me happier than being even. Except being right. That's nice too. А мені дякую. Got word from Udom, from the hitman who trailed me the other night. Seems I'm indentured to the board now. I ain't too elated about going exclusive, but it's better than winding up dead. You sure saved my skin, stranger. All debts between me and Ellie are О, clear. грошики, це добре. Тик. The good news came through the wireless. Looks like you paid my debt to Jesse. I guess that means I owe you now, right? Tell you what, I'm a little short on bits at the moment, but I'm a decent scrapper and a better than average sawbones. If you're looking for a medic, I can work А my ось і debt медик. off. Давайте вгадаю у ту кімнату, де я натирив цих от, як їх, плакатиків з тваринками. It's like people touching a cookie and leaving it in the box. It's just one of those things that gets under my skin. Так, ну, на борт так на борт. You won't be sorry. Or if you are, just add it to my debt and we'll figure something out. Welcome to the crew, Miss Ellie. We're real happy to have you. Так, є дві жінки. Something on your mind? I'm a surgeon by training and a pirate by inclination. Ага. Not much else to know, Captain. I like long walks on the promenade and the smell of Spacer's Corona. I make a mean zero-G cocktail and I've got a meaner right hook. Sure do. Some of it was even legal. Так. What gave it away? It's the hair, right? Or maybe the ammo belt? I had it custom made. Ще й крестиком вишиває. Gotta advertise your business somehow. I've done all types of work with all kinds of crews. If there's one thing you ought to know about me, it's that I won't tell you your business. Your ship, your way. Glad to hear it. It's worked for me this long. Так. No complaints here. Ну все. Так, і тепер вас двоє. Окей. В тебе... Ох, ніхіра собі. Ножичек. Жорстко. А пістоль 41. Непогано. А що в мене є для неї? 43 є. А в неї що робить? Легкими шмаляє. Стривай. Ну, в неї там модулі стоять. Так. Цікаво. Може, хай залишається, в принципі, він нормальний. У неї з модулями може і краще буде. Ну, ножичок прикольний, прикольний. Технології, каже. Знімай. Не хоче. Так. Віддати? Не хочу з цим брати. Нічого собі. А бронька... 11. А вона не перевдягається. Ах ти ж, йох ти ж. І шолом не даш. Так, а що в тебе?
Тик. Давай цей. Чим просто зараз я це не можу зробити? Це може треба на корабель повернутися? А ну. Піде? Пішли. Ну окей. Так, а куди? А що там? Це вже на вихід? CNP burst worst. It's not Так, the тихо. worst unless it's Гледіс, стривай. Я з Гледіс не побалакав? Як це так? Great law, is it hot in here? Or is it just my glands acting up again? А що ще? What do you want then? От і мені My цікаво, hard-earned чому мене wisdom? сюди горить квест. А, за жару. Groundbreaker's radiators. Been neither fine nor dandy for weeks now. Miss Junley's supposed to be getting them fixed, but the board's determined to get in her way. The board can't abide a community that won't bend to its will. They've always got one scheme or another running, looking for ways to bring us to heel. Like this heat business. Shameful. But it won't work. No, sir. Groundbreaker's free till the day she dies, law willing. Ask the common folk, and they'll tell you it's on account of all the monsters on Monarch desperate to gobble you up. Because that's what the board tells them, you see. I think they made some fool mistake that would make them look bad to the rest of the colony, and they're trying to hide the evidence. Ну, можливо. Those board folk are real prideful-like. Never want you looking behind the curtain, lest you see their derrieres. But old Gladys knows the score. The whole colony's not much more than a diorama, showcasing one board screw-up after another. That's why we gotta keep them from getting their grubby mitts on Groundbreaker. She's our mess. Так, давай це. Probably. Every once in a while, we get these snippets of radio chatter. Edna shows them to me. Some man hooting and hollering about the light in us all. Claims he's transmitting from Monarch, but who knows if that's true. Might be true. Might be some new trick from the board. Так, ну, все. That's right, dearie. The only independent station in the colony. That's us. Окей, окей. Though for... Це вже не цікаво. Все? Все одно горить. Там щось червоним. Тик. А, купити, оце воно і горить. Ай, ляха-муха. Так, в мене є корабель, і мені треба летіти. Тікс. Є завдання у космосі. А ну давай так. Хто? Хто рядом зі мною? Що за вороги? Хто там? Nice and easy. Ну просто я бачу по радару там 4 красних точки. А хто? Що за прикол? Не зрозумів прикола. Там комусь погано. Так, все, нема. Можна тепешитись. Маленька кімнатка.
Ну, я сюди повзав. Більше нічого тут нема. Поїхали. Пік. Де всі? Ця тут стоїть. Так, ану, лікарка. Стривай, я до себе заскочу. А, нехай стоїть. Це лайно. Опа. Ну, тітку не забрав, буває. Все, більше нічого там нема. Опа. Там була зброя. Так. На. Ну все. Ой. Так, нове завданнячко. Серйозно? Так. Just to warn you, we may have a bedbug infestation. I am investigating non-toxic extermination measures. Non-toxic to you, I mean. Окей. Так. Угу. Де ти? Лікарка нашого мікрорайону. Не тут. Це цієї. Вона тут. Ах ти. Я думав, вона буде. О, де ця кімната? Ось тут. Something on your mind? Точно не можна перевдягти. А ну стій. Ну, пістоль можна міняти. А броньку? А, все. Треба, щоб була на кораблі. Окей. Так. 7, 4,
А чого стало 10? А так 11. Тікс. О. Броня треба. Угу. А в мене 19. 12. Може мотанутися заодно глянути зброю? Поки час є. Стривай, побочки. Оце воно. Так. На сцилі. Це тут. Давай так. Карта. Бляха-муха. Райончик. Давай сюди. Та давай обоє. Ой. Обидві. О, там в них і перки вже є. Це добре. Так, стривай, це куди? А це? Ага. Де мої дівчата? Зброя, зброя, зброя. Привітулі. Давай. Бронька. О, ніхіра собі! Ого! 26. Так. 19. 19. 26, а? О, а тут дешевше. «17» — це 19 блок плюс 3. Прикольно. Бляха-муха. Так. Давай. Ай, отак давай. 14. Прикольний, але він слабший. І 19. Окей. Не дарма заскочив. По-перше. Ти відремонтований? Ага. 19, 12. Це я собі залишу. Важка зброя. Ось так. Ох, ніхіра собі, я інопланетянин. А. Гефест. Ага. А ну. Ну це круто. 2 поки злам. Злам поки що хай стоїть. Еллі. На тобі зекономили трошки. Технології, каже, а? Ну, шоломчик, а в неї якийсь перк є, що додає. У ближньому рубається, а парваті. Дистанційний. Так. 730 хп. А в мене скільки? Соточка? 900. О! А я. А де мої? У мене, до речі, 1 очко є. Хе-хе. Ну, як і у всіх. Так.
Ага, це не те, не те. Давай на команду, може. Бронька. Давай. Так. А що треба, щоб відкрити? А, 5. Сюди ще одну треба докинути. Окей. Навики мої. Капець, скільки їх тут. Там 14 вже. Скільки в мене ХП, а? Як дізнатись? Ну, зброя, броня, гроші. Це вага, яка в мене. А де моє ХП, побачите? А, у мене косарь 200, та я ще здоровий бик. Тих. Персонажик. Репутація. Нейтрал. Просто космос. Відврат повний. Дезертири поважають. Усім іншим піхуй. Окей. А ну давай збігаємо за цим. Як до тебе пройти, а? І де ти взагалі? Сюди? Хвилиночку. Як так? А як це працює? Стривай. Як туди потрапити? Де це взагалі? Тут не може бути такого. Ніяк. Ну туди точно ні. Давай назад. Так, тут нічого не відкривається. Так, це мої. Максимум 9 метрів я підкрався. В сенсі, там стіна. Що за приколи? Теж стіна. А що там? Як воно в космосі може бути? Так, побігли звідси. Rizzo's Purple Berry Crunch. А, Triple тихо. Flakes and Pearl Berry flavored crunch nuggets. Now with 12% more crunch. Так. Ото воно? Тік, хвилинку. Як забратися нагору? The far-sighted corporate leaders of Halcyon have tailored their product lines to be selective to the refined customer. Там труба заважає. Scheduled scarcity is a premium feature of colonial life. This is Halcyon News. Та що там може бути? No I in News, no we in Halcyon, and no Mercury in Saturn. Оу, ніхера собі. Та що мене викидує? Як застрибнути?
Ніяк. А може тут? Стривай. Прямо переді мною проход. Так. Отак. Все. Питань нема. Нехай залишається. Тихо. Зберегтись. I'd say anything here falls under the salvage protocols of finders keepers. От хто червоний був. Ну давай, готуйся. Ніхіра собі. На, молодець. Куди? Перезарядка. Так, Елі пало. Все, нормас. Якась дивна зброя, насправді, вона якось і стріляє, і не стріляє одночасно. Можна мені щось інше? Тікс. Пістолі. Пістолі. Таке. 43, а цей 43 теж. Енергетичне. Та давай цей. Так, що у вас? Патрики на нього якраз. Ще пістоль. Ну, красиво вони виробили спецефектами своїми. Ага. Так, робот. Серйозна штука. Все. Ось і зброя. Ой, ні, це верстак. Так, хвилинку. З ластами. Хе, це їхній кораблік. О! Ага, окей, зрозуміло. Так. Що у вас тут ще було? Беремо. Де беремо? Грабуємо цих яких? Грабунців. Лампочка, це не те. Так. А на їх зорольот можна піднятись? Де в них вхід-то взагалі, а? Як вони заходять у нього? Цікаво. Але не зрозуміло. Так, тут нічого нема.
Вон ще якась пилка. Так. Нормас затарився. Так. Призматичний молот. 72 урон. Нокдаун викликає. Not like someone wrote their name on it. Кому? Тобі? Something you need? Так. Ну давай, ти у нас з молотом полюбляєш ходити. Це 54, а я тобі дам. Диви який. О! Так. Ну нехай. Так, що у вас тут? Це кукуха відлетіла, чувака. Це молот хаоса з Варкрафту. Вархаммеру. Прикольно. Навіть відблизько. Ніхіра собі. RTX. Ха. Так. Все, тут нічого більш нема. Так, тут ми все обуздали. Давай на корабель. Тік. І можна відлітати. Що я забрав? Опа, хтось поклав. Хера. Хтось поклав туди хера. Тик. Тирі-тирі-тирі-тирі-тирі-тирі-тирі. Картинка маслом. Отак от десь. Засейвитись. Думаю, на сьогодні непогано так пограли. Вважаю, прикольно вийшло доволі. Тому. Які 5 метрів? Що він мене хоче? Стривай. Щоденник нахер. Це купити. Бляха, я не сходив. Я забув. Ну, то вже іншим разом. Я забувся сходити. Коротше, сходи в наступній серії доробимо той квест. Я забув, що там треба побалакати з інженером. Непоганий корабель, багато квестів, багато підлуталися, накупилися. Коротше, полетимо потім на завдання, там швиденько збігати до інженера побалакати і летіти на планети вже там розшукувати приколи інші наступні. Ну, а на цьому все. Побачимось в наступній серії.